Всім привіт! Сьогодні я буду працювати на цибулі. Садив я її осінню. Це зимова цибуля, сорт Радар. І трохи переробив свого помічника. Це в мене кентаврик, нагадую. Довелося мені відрізати ось так захист. Кусти вже стали більше і стали заважати. Так що зрізав. В тому році культиватор був новий, жалко було. Ну, у цьому році вже можна. Вже можна різати. Позаду я встановив такого кучника маленького. Його задача, ну трохи перенув його до гори ногами, він так краще підгортає. Його задача трохи підгорнути цибулю, прикрити землею бур'ян, який в рядочку, ну щоб не сапати, бо вже не хочеться, надоїло в рядку бігати сапою. А між рядкою, то це взагалі самий гарний помічник, який в мене був. Так, і буде ямка після цього окучника десь до 5 см. Це для того, щоб краще кисень попадав в коріння цибулі. Але є один мінус, це те, що волога буде менш триматись. Але нічого страшного, я зробив вже полив, як буде час, вам покажу. Так, і фрези поверну до середини. Ось бачите, захват вийшов. Так, я думаю, видно буде. Захват вийшов 180 мм, а цибуля посаджена на 350 мм. Так, ну давайте, йду в нагород, покажу вам, погукаю Павлика, як завжди, і він вам трохи зніметь. Всім приємного перегляду, поїхали! Так, дивіться, яка в мене цибулька. Дуже довго вона стартувала, але два тижні по тому вона пішла рости. Дуже помітна стала, почала набирати, вірніше наливати головку. Так що зараз будемо максимально за нею доглядати. Так, ну і ось ділянка, яку я обробив утром. Ось так гарненько виходить у нас.
кашля. Ось така краса.